Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Мабуть, багато хто з вас замислювався над тим, чи маємо ми спробу і можливість святкувати Новий рік, адже стільки горя в Україні. Отож, сьогодні ми спробуємо розібратися і з'ясувати, чи можемо ми подарувати дітям свято, адже майже у кожній родині військовослужбовець і багато кого розлучила війна, і ми знаємо, що люди поїхали до інших країн, хто куди. Але сьогодні, цього року, ми маємо створити свято хоча б для дітей. Отож, як влаштувати краще цей день, ми спитаємо у Олени Федоренко, ведучої та організаторки особливих подій. Оленочко, дуже раді бачити тебе у нашій студії. Пий чайок і будемо спілкуватись. Знаєш, з цього року і справді можна сказати, що свята немає, тому що це не святкування, це таке собі підбиття підсумків і, звичайно, налаштування на перемогу. Оце, мабуть, найголовніше, що нам потрібно знати і до чого намагатися йти. Але все ж, на твій погляд, як людина, яка увесь час має можливість спілкуватися з організаторами різних святкових подій і взагалі тими людьми, які хочуть таки зробити щось яскраве, щось подібне до заходу. От як ти думаєш, це треба зараз і як? По-перше, дуже дякую, Юлічко, за запрошення, дякую за довіру, поділитися знаннями та своїм досвідом. Насправді, знаєш, для мене дуже відповідально та хвилююче говорити про те, чи може бути свято у війну, адже ні для кого не секрет, що сьогодні виникає багато спротиву, багато неприйняття з боку оточуючих з цього приводу. І от особисто під постами у моїх соціальних мережах виникає багато негативних коментарів з цього приводу. І особисто я ставлюся до кожного з них з повагою, з розумінням, адже дійсно у війну не можуть бути пишні свята, але в той же час війна нас усіх дуже змінила, вона нас об'єднала, вона нас згуртувала. І змінила цінності і орієнтири, у тому числі і підходи до організації свята, про що ми сьогодні поговоримо. Лін, ну от підсумки, так? Ми можемо зробити підсумок цього року, ми можемо попрацювати над помилками, ми можемо зробити щось важливе для нас усіх, тому що рік закінчується і це не дарма треба зробити, сісти і з тими людьми, які є зараз, з тими, з ким ми можемо бути на зв'язку і все це з'ясувати, так? Це треба робити, на твій погляд. Так, ти знаєш, що дійсно було багато зроблено роботи над помилками з початку війни. Сценарії вони змінилися кардинально, починаючи від назви, тематики, далі музичне оформлення, наповнення, обряди. Вони стали більш українськими і більш патріотичними. І от перше, що я особисто ризикнула запропонувати гостям, замовникам, замінити подарункові квіти на банку для ЗСУ. І, знаєш, от 90% на те з легкістю погодилися. І мені здається, це їхнє право, їхній вибір зробити свій найщасливіший день особливим, пам'ятним і в той же час допомогти українській армії, допомогти ЗСУ, допомогти переселенцям і тим самим наблизити нашу перемогу. Леночка, от з приводу сценаріїв зараз багато тематичних перетворилися вже на інші трохи, так? Вони стали українськими. Ми з задоволенням слухаємо українські пісні увесь час. Тобто, якщо ще раніше ми могли відібрати і зробити іншу таку тематику, так, то зараз багато вже українського. Зараз обирають наряди українські. Дуже багато різних аксесуарів, які пов'язані з нашою тематикою. Це дуже добре, що ми повертаємося до нашої історії, ми хочемо себе ідентифікувати в суспільстві, ми хочемо бути українцями вже від початку і до кінця. Так? Тобто і тут це все відображається вже в такому стилі. От як часто зараз це змінюється? Так, справді репертуар і музичне оформлення – це така дуже важлива і актуальна тема. І особисто мене дуже тішить той факт, що гості з початком війни, а особливо вже станом на сьогодні, вони перестали замовляти російську музику, російських виконавців. І ми знаємо навіть, що був ухвалений відповідний закон Верховною Радою про заборону слухати російську музику у громадських місцях. Але Мені от здається, що навіть не це головне. Головне те, що красиві українські народні пісні, вони зазвучали по-новому у виконанні сучасних українських виконавців. Більше того, з'явилося багато таких мотивуючих, патріотичних хітів, які... Всі ми чуємо, вони на слуху, ми їх навіть наспівуємо, коли їдемо в громадському транспорті на роботу, чуємо по радіо. Ти згадала колективи, так, вокалісти, шоу-балети, їхній репертуар теж достеменно змінився. Ми чуємо більше українських пісень, ми бачимо більше українських танців, українських костюмів. Тобто, на мій погляд, з мого власного досвіду, свята у війну вони стали більш українськими та патріотичними. З приводу тих пар, які святкують найважливіший день у їхньому житті. От, до речі, я знаю, що є в тебе приклади, тому хотіла зараз тебе попросити розповісти ці історії. Це дуже важливо нам теж долучитися до їхнього щастя. Тобто, можна зараз розповісти, так? Це люди, які познайомилися у війну. Трошки розкажи про ці пари, от з яких вони міст. Так, таких пар дуже багато. Ось, наприклад, пара із Маріуполя, Василь та Анастасія, вони планували зробити своє весілля у рідному місті, ще весною, здається, але війна перекреслила їхні плани, як і плани багатьох закоханих українців. На щастя, їм вдалося виїхати з рідного місця. Ось ми бачимо, вони такі усміхнені, закохані, щасливі. Їм вдалося виїхати з-під обстрілів із Маріуполя і зробили весілля у Дніпрі. До речі, наречений, він рятувальник і зараз продовжує нести службу у підрозділах ДСНС у Дніпропетровській області. Так от, це було таке небагатолюдне весілля, десь осіб 18 всього було на цьому святі. Знову ж таки, переселенців. На превеликий жаль, батьки наречених не змогли, ось ми бачимо на фото, не змогли виїхати з Маріупольського району. На щастя, вони живі, здорові, якимось чудом їм вдалося вийти на зв'язок із дітьми. Ми бачили це легендарне фото із улюбленим котом, за яким наречені, в тому числі, як і за батьками, дуже скучили. Так от, це було так стримано, душевно, патріотично, багато звучало українських пісень, і мені вдається, ці молоді люди особливо заслуговують на те, щоб цей день був пам'ятним. Ось так, бачиш, як планували, але стільки, як багато людей змінили своє життя, і дуже важко так от думати про тих, кому так і не вдалося одружитися, і в кого просто нічого не склалося. Але ми радіємо за тих, хто зараз щасливий і хто може споріднюватися душею, споріднюватися серцем. І дуже добре, коли люди про це говорять, і от ми теж маємо можливість також долучитися до їхнього щастя. Так, я хотіла сказати, знаєш, от особливо люди, коли вагалися на початку війни, а перше весілля ми зробили десь на початку травня, вагалися робити чи не робити, чи час, чи ні. І от, що перше, я запропонувала змінити назву. Якщо ми раніше говорили свято, говорили весільний банкет, новорічний корпоратив, то зараз ми це називаємо дружня вечеря з нагоди тієї чи іншої особливої дати. І свята, вони стали менш багатолюдними, десь 15, 20, максимум 30 осіб у колі родинному, у колі друзів. І ось такі свята, коли у родинному колі, мені здається, що якраз кожному можна приділити увагу. І такі сімейні свята – це особисто моя стихія, адже завжди все відбувається так по-родинному тепло і душевно. Лен, а скажи, чи є такі сценарії, які могли би зараз усім підійти? Що би ти порекомендувала? Адже може бути вечір довгим, особливо якщо немає світла. Так, ну, припустимо, це все може бути. У нас дуже часто світло вимикають. Тому нам треба готуватися до різних сценаріїв, різних ситуацій, і треба обдумати ще й це. Так, ось одне із свят у п'ятницю, 16 грудня, коли був колапс у нашому місті, по всій Україні, вимкнули світло, не було зв'язку. Я не могла зателефонувати ні діджею, ні замовникам, ні аніматорам. Тобто я взагалі не розуміла, чи буде те свято. Я не могла зателефонувати і в таксі, тому просто вийшла з усіма костюмами, з усіма атрибутами на дорогу. І, дякуючи Богу, якийсь водій зупинився, і все-таки мені вдалося доїхати на те свято. Так, без світла, без зв'язку прийшли люди, були гості. Це був один рік дитині. Я думаю, що ця дитина і батьки заслуговують на це свято. Ми все зробили, ми викрутилися, ми справилися. Так, ну ось бачиш, тут сценарії можуть бути простими. Просто всі, щоб об'єдналися, щоб у всіх був такий настрій позитивний. Так. І обов'язково налаштування на краще і на те, що потрібно обов'язково зробити щось особливе. Якщо є діти, якщо маленькі діти, якщо це діти-підлітки, то їм теж потрібно чимось зайнятися і зрозуміти, що це Новий рік, так, що це Різдво, наприклад. Ну, тобто всі ці свята, які у нас завжди були кожного року, дітям, мабуть, вони таки заслуговують на те, щоб вони були обов'язково. Я згідна з тобою повністю, і нам тільки здається, що наші діти маленькі, насправді, з початком війни вони стали дорослішими та свідомішими на багато років вперед. І вони активно у колі своїх однолітків обговорюють теми війни, обговорюють новини, вони добре розуміють, навіть найменші, наймолодші, що Україна – це добро, а Росія – це зло. Вони хором дружно у дворі співають «Червона калина», вони свідомо кидають гру на майданчику, і коли тривога, вони забігають додому, забігають до під'їзду, до укриття. Тому, от мені здається, у цьому випадку ми, батьки, маємо зробити все можливе, щоб наші діти не відчули брак дитинства. І, звісно, треба пояснювати, що війна не час для пишних вечірок, для гучних святкувань, але можна сказати інакше. Ти заслужив це свято, бо ти гарно вчився, ти допомагав мамі, ти маєш успіхи у спорті і творчості, тому це наш з татом подарунок тобі. Ось такий підхід, мені здається, він має право на існування. Діти, що люблять діти? Діти люблять своїх улюблених мультяшних персонажів, люблять аніматорів, діти люблять майстер-класи, це завжди весело, завжди цікаво. Діти люблять, коли великі компанії, ось ми бачимо фото, і дуже люблять діти різні квести, різні ігри, батути, ігрові центри. На превеликий жаль, не всі вони зараз працюють у нашому місті, але вже є такі, у яких є генератори. І, звісно ж, діти люблять багато солоденького, смаколиків і просто, я думаю, що ми, батьки, дійсно маємо зробити все можливе, щоб дитинство наших донечок та синочків було щасливим навіть у такий надскладний для України час. Такі гарні фотографії, такі класні світлини вийшли. Тут якраз ми бачимо, що щасливе дитинство в дітей ніхто не повинен забирати. Так, і навіть і зараз, особливо, коли в війну, коли ми всі розуміємо, що дуже важко впоратися з усіма труднощами, які випали на нашу долю, але нам треба все зробити по максимуму. Постаратися, щоб діти цього не відчували, ну, хоча б, щоб на ті новорічні свята, коли вони чекають на диво, щоб те диво таке було в їхньому житті. Я згідна з тобою, Юлічко, у мене також донечка, і 10 років, і от 28 грудня вона на це свято чекала цілий рік. Я думаю, що ми зробимо все можливе, щоб воно у неї відбулося. І ще є приклади щасливого весілля. Це пара, хлопець з Ізюму, так, військовий, а вона переселенка з Лисичанська. Тому ми можемо про них трошки ще сказати. Весілля військових – це окрема історія. Так, дійсно, і військові, і тероборонці, і прикордонники, і рятувальники, вони теж закохуються, вони одружуються і створюють сім'ї. І, напевно, вони намагаються це зробити якомога швидше у порівнянні навіть з іншими парами, бо у них служба і у них на те немає часу. Так от одна із пар – це пара, він наречений із Ізюму, Вона із Лисичанська. Познайомилися вони в інтернеті, на сайті знайомств буквально за декілька місяців до початку війни. Ось ми бачимо цю красиву закохану пару. За декілька місяців до початку війни вони переписувалися, у них було всього декілька побачень, але цього вистачило, щоб вони взаємно зрозуміли, що хочуть прожити це життя разом. Коли почалася війна, знову ж таки Олексій пішов відразу на фронт до ЗСУ. Світлана приїхала до міста Синельниково Дніпропетровської області і зараз вона там проживає. Коли почалася війна, бачилися всього декілька разів і вирішили зробити весілля. Нам, нашій команді, було довірено бути ведучою, організовувати і проводити це свято. Знову ж таки, воно було у вузькому колі рідних та друзів. Батьки Олексія з Ізюму, вони змогли приєднатися, змогли приїхати. Батьки нареченої Світлани з Лисичанська, ясна річ, їм не вдалося бути на цьому святі. До речі, дружка на цьому весіллі була адміністратор кафе, так як подружки нареченої не змогли виїхати, ясна річ, з окупованої території. Але, бачиш, нічого не завадило. Так, однозначно. А що добре, коли люди так собі вже вирішили, коли вони готові, і вони зроблять усе, аби це сталося, так? Тобто жодна проблема чи неможливість зробити свято, вона не повинна їх стосуватися, тому що це для них день особливий, він повинен запам'ятатися на усе життя, і треба, звичайно ж, не зважати на ті невеличкі труднощі, які можуть бути. Весілля, так, справді видалося душевним, знову ж таки, багато було української музики, обрядів, це окрема тема, я хочу, щоб ми з тобою також про це поговорили. І наступного дня Олексій вже поїхав на фронт, а Світлана вже у статусі законної дружини, тепер чекатиме його якнайшвидшого повернення. І особисто для мене ось такі пари є найбільшим стимулом, мотиватором і вірою у те, що Україна і кохання обов'язково переможуть. Лін, ну наостанок хочеться почути від тебе, як від людини, яка знає, що сказати, як налаштувати і пару, і взагалі, як організаторка, ти можеш сказати потрібні слова на будь-якому вечорі, чи на будь-якому особливому святі, чи події, так? І ти зараз теж можеш сказати, що краще говорити, а яких тем краще уникати? Ну, мені здається, що перше, що необхідно зробити, просто більше говорити українською мовою. Так, складно, у тому числі і мені, бо ми живемо, ми спілкуємося у російськомовному оточенні, але ми маємо все ж до цього прийти, ми маємо переформатуватися. Друге, мені здається, що російських виконавців, російської музики не може бути на українських вечорницях. І так, це необхідно робити вже під час першої зустрічі, спілкування з замовниками, з гостями. Можливо, навіть доречно створити чат, де вислухати побажання, пропозиції усіх гостей, і потім їм просто толерантно донести інформацію, чому ми не можемо цього робити у наш час. І, знаєш, Юля, як показує практика, потім уже під час свята гості отримують самі задоволення від того, що говорять українською, співають, танцюють, імпровізують. І дійсно, я повторюся, свята у війну вони стали більш патріотичними. Ну ось так, Ліночка, наостанок побажання для українців від тебе, будь ласка. Ну, в першу чергу, мені хотілося би подякувати моїм рідним, вони завжди поряд, це моя надійна підтримка, мій найпотужніший мотиватор. Також хочеться подякувати усім колегам, які попри труднощі, попри відсутність світла, попри дороговизну генераторів, вони продовжують творити і продовжують дарувати людям гарний настрій. Хочеться подякувати, Юлі, тобі за запрошення, усьому телеканалу «Відкритий» за сміливість у війну підіймати такі складні, суперечливі, можна сказати, теми. Ну і, звісно ж, хочеться побажати усім українцям терпіння і миру у новому році, а перемогу, я більше ніж переконана, ми відсвяткуємо так, що ворогу і не снилося. Дякую. Олена Федоренко сьогодні була в нашій студії. Леночка, дякуємо тобі, чудові слова. Звичайно ж, вдячні за все, що ти зараз робиш кожного дня. Так? І ти спілкуєшся, працюєш і невпинно підіймаєш і справді говориш з тими людьми, які приходять до тебе. Це такі пари, військовослужбовці, так? Чи це переміщені особи, яким потрібна підтримка, особлива підтримка. Ти вмієш це робити, тож міцного тобі здоров'я, хай все складається, хай все буде добре. А ми зустрінемося за декілька хвилин.